Вітаю в програмі Fine Art, шановні телеглядачі. І ми продовжуємо малювати. Мабуть, уже кожен шукає подарунок на Новий рік своїм друзям чи рідним. Вже пронизує майже кожного новорічний настрій. Тому пропоную написати власними руками свою картину, яку ви подаруєте із задоволенням своїм друзям. Тож розпочинаємо. Для того, щоб написати таку картину новорічну, святкову і яскраву, нам необхідно полотно 40х50, а також олійні фарби, без них ніяк, пензлики і серветка. Тож починаємо. Для того, щоб намітити правильно деталі, нам необхідно, просто необхідно вивчити картиночку. І ось так, за допомогою білесенької фарби з блакитною, нанести ось такі засніжені частинки. У нас буде пейзаж. Новорічна казка, новорічне диво. Адже у кожного в нас асоціюється Новий рік із снігом, із засніженими ялинками, із будиночком посеред лісу, в якому живе Дід Мороз, приносить подарунки. Тож з гарним настроєм треба написати таку картиночку. Я також її малюю на подарунок. І задоволення від написання такої картинки гарантую. Це буде пейзаж зимовий, з ялинками, з будиночком, з вогниками. І обов'язково з таким красивим небом. Як завжди, беремо білило титанове, трішки блакитної фарби, блакитної небесної. І хочеться намішати таку красиву фарбочку, щоб вона передала той настрій красивий. Яскравий, святковий. Беремо зовсім небагато фарбочки. Це може бути і синя, просто розведена з білим титановим. І на пальчик набираємо фарбочку, можливо, за допомогою пензлика швидше це буде. Ось так. Накидуємо наше красиве небо. Воно повинно бути особливим. Тому що свято, воно дуже-дуже повинно бути яскравим. Так. Потім додамо трішки рожевої фарби. Це білило. По боках ми візьмемо більш темної фарбочки для того, щоб зробити такий ефект рамочки. І швиденько замальовуємо, щоб не було жодного пустого місця незамальованого білого. Фарби будемо для неба брати дуже ніжні. І легкі. Потім за допомогою білила титанового і ще фарбочки рожевої ми зробимо таке красиве небо. Ось дивіться, як воно буде в поєднанні виглядати. Білило титанове із фіолетовою світлою чи рожевою світлою. Ось таке рожеве марево у нас на картинці з'являється. Коли ви малюєте картинку, особливо на подарунок комусь, то обов'язково вас повинен переповнювати гарний настрій. І тому, кому ви малюєте цю картиночку, обов'язково також захочеться посміхнутися. Трішки ще. На цьому етапі чим швидше, тим краще. Сьогодні я взяла знову полотно 40х50. Я вже говорила, що на більших полотнах легше навіть малювати. Можливо, трішки довше, але приємніше і легше.
і ще раз живої фарби. Не забуваємо протирати пензлик кожного разу, коли берете новесеньку фарбочку. Ну, ось ефект від змішування білого титанового і фіолетової або рожевої світлої майже однаковий. Тобто не обов'язково накупляти багато фарб для того, щоб передати оце красиве рожеве марево. Беремо трішки теплішу фарбочку вже, замішуємо. І ось таким кольором робимо такий морозний-морозний вечір. Сонечко вже збирається заходити. Ми обов'язково намалюємо будиночок, який світиться вогниками. Це так романтично, тепло і дуже-дуже приємно малювати такі картинки. І сьогодні на вулиці сипле такий лопатий красивий сніг. Якраз-якраз можемо виглядати в вікно і змальовувати звідти. Я дуже часто роблю замальовки з вікна прямо. Це дуже цікаво. Можна спостерігати. Пейзажі дуже красиві і різноманітні. Снігом вони одні, влітку інші, восени треті. Так що експериментуйте, малюйте будь-що. Навколо дуже багато краси, її треба помічати. І от люди, які малюють, вони більше-більше помічають таких дрібничок у житті. Тепер за допомогою пальчика ми все змиємо трішки, розмиємо, щоб це небо було ще більш таким світлим і ніжним. Ще, мабуть, візьму трішки рожевої фарби і зроблю акцент по центру композиції. Ще хочеться більш додати рожевої фарбочки для настрою. Так. В самому низу хочеться показати більш такого фіолетового кольору. Можливо, там якісь будуть засніжені дерева знаходитись. Трішки вони будуть такі фіолетові за того, що вони далеко знаходяться. Це додавить такого казкового настрою ще нашу картиночку. І з холодною фарбою тепер поекспериментуємо. Візьмемо ультрамарин. Добавимо його. Без нього в зимовий день, морозний. Ніяк не обійтись, він передає оцю атмосферу. Багато спостерігала за тим, що тіні в морозний день, коли багато снігу, вони такі аж ультрамаринового кольору. Дійсно, дуже-дуже схожі, нібито хто видавив фарбу. Так. У мене така асоціація, можливо, хтось побачить інший кольор. Їх і навіть взимку дуже-дуже багато. Дивіться, вже з'являються якісь ялиночки, якісь дерева на задньому плані. Це ми робимо такими хаотичними рухами, тому що тут конкретно не буде видно нічого прописаного, але вже видно, що там ліс. Все дуже просто і головне – розслабитись, повірити в себе і не зациклюватися, тому що я не намалюю, в мене не вийде. Якщо потренуватись, то обов'язково вийде. Ми і говорити не одразу вміємо, і ходити. Ми всього вчимось. В малюванні теж саме. Головне – ваше бажання. З цієї сторони трішки підпушимо
наш задній план. Ось таким чином. Вже якийсь у нас підмальовочок є. Дивіться, які красиві фарбочки починають змішуватись. Далі покажемо на задньому плані іще ялинки, які засніжені. Дуже засніжені і освітлені трішки сонечком. Для цього ми візьмемо білу фарбочку. Трішки-трішки, можливо, її з рожевою змішаємо. Бо пам'ятайте, що білою чистою ми не користуємось. Замішуйте нові кольори. Від цього картинка ваша тільки буде красивішою. Тож, за допомогою такого пензлика, тоненького, синтетичного бажано, ми починаємо вимальовувати якісь уже ялиночки на задньому плані. Тепер я вже бачу, що треба додати, щоб наші ялинки засвітилися сильніше. Хоча б на верхівочки трішки ще темнішого відтіночку, щоб вони ще краще засвітилися. Тепер це більш зрозуміліше стає, аніж спочатку, коли починаєш наносити фарбу. І знову таки спробуємо. І зовсім інша справа. Спочатку нанесемо ось такі лінії. Це будуть стовбури наших майбутніх ялинок. На задньому плані ще будуть малесенькі такі, трішки далі знаходитись ялинки, можливо, якісь дерева ось тут. І за допомогою ось такого пензлика, яким ми наносили фон, яким ми малювали небо, можна також нанести і засніжені такі ялиночки. Дивіться, як це все легко і швидко. Ось такі вони засніжені ялинки. Набираємо фарбу знову. Тут не повинно бути багато фарби, тому що вони знаходяться дуже-дуже далеко. Ось так швиденько скидаємо знову. І знову шар за шаром. Ялинки не повинні бути однакові. Це ялинки, які ростуть в дикій природі, тому малюємо їх більш такими несиметричними. Спочатку такі каркасики понакидуємо, потім за допомогою меншенького пензлика ми вималюємо деталі. Зараз поки що намалюємо такий підмальничок. І знову біла фарба. Спробуємо придати ось такі гілочки якісь. Так. Трішки, можливо, рожевої фарбочки візьмемо. Відтінимо, щоб це було не просто чиста біла фарба. А, така рожева, бо сонечко заходить і залишає за собою такий рожевий слід. Деревах, бо вони повністю засніжені і, звичайно, сніг відображає сонечко. Зимове, таке трішки рожеве. Дивіться, поки що як ніжно-ніжно йде картиночка. Такі блакитні, бірюзові і рожеві відтінки. Вже так тепло стає на душі. Так. Ось із дітками можна написати листа Діду Морозу і обов'язково намалювати якусь картинку, щоб дітям вже до Нового року навіяти такий новорічний настрій.
можливо, і не тільки до дітей, і до вас прийде натхнення. Ви захочете намалювати таку ж картинку. Вже дуже приємно малювати такі пейзажі. Цього року зима в нас дуже така красива, сніжна. Справжня знахідка для художників. Ось такий ліс буде в нас знаходитись тут. І на задньому ще плані хочеться показати за допомогою ультрамаринової фарби, трішки, можливо, фіолетової. Покажемо ялиночки, які там ростуть. Ось тут трішки. Далі. Як завжди, прийом ялинок. Прийом малювання для ялинок ось такий, найлегший і зрозумільший вам. Я хочу, щоб вам все було дуже легко малювати, і ви могли собі дозволити намалювати таку ж саму картинку. Так. Головне, прислухайтесь до поради і все буде у вас добре. Ось такий каркас для ялиночок ми накидаємо. Потім ми, якщо буде час, повернемось до них. Вдома можна сісти за чашечкою чаю і обов'язково приділити цьому більше уваги. Так. Мені просто хочеться більше вам показати, щоб картинку швидше домалювати, тому пішу. Є. Далі в нас є два таких горбочки, на яких буде лежати сніг. Їх можна так же само нанести рожевенькою трішки фарбочкою. Знову тут відображується промені сонечка. Трішки рожеві. Але напругу ми скидуємо, щоб не було чітких контрастів. Дивіться, за допомогою пальчика. Сніг стає ще більш лопатішим, красивим. Ось так. Давайте декілька дерев, натяків на дерева намалюємо. На задньому плані ще трішки-трішки. Так, щоб не було поодиноких якихось у нас дерев. Якісь кущики засніжені на задньому плані є. Тут хочеться вже більше контрасту трішки приділити. Ось так. Спочатку не беремо якихось яскравих відтінків. Ось таким чином продовжуємо малювати. Як гарно сюди підходить ультрамаринова фарба. Дуже красива, прозора і ніжна. Так. Знову таки збиваємо напругу цього снігу. Наносимо ще багато снігу. Перше малювати будиночок і ялинки. З цього боку також. Можливо, трішки з ультрамаринчиком візьмемо, щоб все це не було дуже рожевим. Ось так. Засніжуємо нашу картинку. Знову. Трішки збили напругу. Вже дивіться, інша справа. Знову то рожева, то ультрамаринова фарбочка. Дивіться, як ніжно вони виглядають у поєднанні в такому. Особливо таким новорічним настроєм. Вже, можна сказати, пахне в повітрі. Так. Часто, коли малюєш деякі картиночки, і
Уявляєш собі? Це повітря. Того місця, де ми знаходимося. З цього боку будуть у нас ялинки, тому не будемо все зафарбовувати дуже ретельно. Трішки ось таких натяків на сніжок. І цього, мені здається, буде достатньо. Трішки тут додамо вже ультрамарину більше. Трішки також додамо. Не забувайте, щоб рука була розслаблена. Це дуже важливо при написанні картини. Далі ще за допомогою синішої фарби давайте візьмемо вже голубу блакитну ФЦ. Так. І розмітимо ще один передній план, який просто необхідний для того, щоб поставити будиночок на ньому. Ось тут буде горбочок знаходитись, на якому також буде лежати багато снігу. І трішки нижче отут десь зробимо такий парубок. Тут буде також знаходитись ялинки. Так, знову трішки рожевенької фарби з білою фарбою. Наносимо її. Навіть коли тут багато снігу, коли малюєш таку картинку, на душі так тепло стає. З'являється якийсь такий навпаки сонячний настрій. Скоро ми будемо вже отримувати подарунки, і я думаю, такий подарунок отримати буде дуже приємно. Ще рожеве. Просто необхідно додати сюди, щоб ця синя фарба ще стала холоднішою і яскравішою. Поки що в такому стані залишаємо, зафарбовуємо. Решту ділянок і на сьогодні робота буде виконана. Не забуваємо з фіолетовою фарбочкою. І синя, і фіолетова. Кладемо такий каркас під мальовок. Небагато фарби беремо для того, щоб вам було легше працювати. Так. З цього боку також зафарбовуємо. І ультрамаринчик, і фіолетова фарба. Тут також швиденько зафарбуємо всі пусті білі місця. Для того, щоб це нас не відволікало в майбутній роботі, яку ми завершимо на слідуючій програмі. Так. Ще ультрамарину. І ось такий пейзажик у нас вже виходить. Так. Ще трішки. І будемо вимальовувати деталі. З цього боку трішки темнішого візьмого кольору. Фарби не повинно бути багато, бо ялинки зверху будемо ще класти. Трішки розгладимо це все рукою. Знову зробимо такі нечіткі контрасти.
зів'ємо трішки. І на сьогодні майже все виконано у нас. Ну що ж, в наступній програмі слідкуйте за тим, як ми домалюємо нашу картиночку. Я сподіваюся, що радість буде від цього просто неймовірною. Я дуже сподіваюся, що вам це буде подобатись так, як мені подобається малювати. До нових зустрічей! З вами була Світлана Кочаровська. До побачення!